Друзі, всім великий привіт! Вітаю вас на своєму каналі, запрошую в своє нове відео. Також запрошую вас підписатись на свій канал, поставити лайк і, звичайно, пишіть ваші коментарі. Сьогодні, думаю, відео буде вам цікаве, тим, що хочу поділитися, як я прибираю щодня без застосування хімії. Тобто не будемо ми прибирати, просто хочу вам показати результат, який у мене виходить після цього, коли я поприбираю без хімії. У мене є лише ганчірки і лише чиста вода. Тобто я не використовую ніякої хімії, не використовую чистячого порошка, навіть найелементарнішого для чищення, і молочка, що вони не є такими їдкими засобами. Звичайна ганчірка, чиста вода, інколи можу застосовувати господарське натуральне мило. І ось це все, що мені потрібно для того, щоб щодня підтримувати чистоту. Сьогодні хочу вам показати ганчірки, ось ті, якими я прибираю, і, звичайно, що буду показувати результати до і результат після того, коли я поприбираю. Ці ганчірки у мене вже знаходяться в руках, які вам сьогодні хочу показати, якими буду прибирати. У мене є ось така менша ганчірка, нею я прибираю ванну кімнату. Ось. Далі у мене є ось така ганчірка, якою я буду прибирати на кухні. Це ось така маленька, можна щось помити і кудись зайти нею, якщо щілини не досить великі, і рукавичкою не можна знайти, тому що вона досить велика. І ще одна ганчірка, вже така більша у мене є. Ось така пухнаста ганчірка, вона вже такого більшого розміру. Нею я користуюсь на кухні, також використовую її в гостині, в столовій кімнаті і так далі. Тобто лише для ванної кімнати у мене є ганчірка окрема, так, щоб мити всю сантехніку, і далі окрема ганчірка для всього решта. Також ще одна ганчірка є, якою можна помити машину. Вона є також окрема, я її нікуди більше не застосовую. Звичайно, що ганчірки беруться після кожного використання, але для кожного у мене оприділені свої ганчірки. Плюс у мене є ще одна ганчірка, вона вже розового кольору, і нею я прибираю на сухо. Тобто, якщо є пилюка, я збираю цією ганчіркою, ось розовою. Не мочити її не потрібно, лише на сухо протирати, і весь ось пил, бруд, він чіпляється просто на цю ганчірку. І ще одна ганчірка, ось така синя, нею я вже витираю насухо. Після того, коли я помила вологою ганчіркою, вологою рукавичкою, у мене є ось така голубенька ганчірка, я нею витираю насухо, вона, до речі, досить така плотна і досить добре вбирає воду. Сьогодні просто хочу вам показати, дійсно, як це працює, чи дійсно працюють ті ганчірки. Хочу вам показати одразу результат до і після, щоб ви могли просто подивитись, і ось так я підтримую чистоту щодня вдома. Тож запрошую вас до початку свого відео. Отже, спочатку вирішила розпочати з ванної кімнати прибирати. Зараз вам показую навколо ось цього крану. Бачите, є такий наліт жовтий, це не відмивається, тому що це камінь, а потрібно його якось додатково помити. Отже, навколо цього крану засипаю я лимонну кислоту, чекаю 15 хвилин і змиваю цією ганчіркою. Прекрасно відмивається все навколо умивальника. Ну, звичайно, що це не є якоюсь такою новинкою. Мені здається, що дуже багато господинь знають, чим відмити камінь, що дійсно лимонна кислота дуже багато допомагає. Так як у мене не використовується хімії, буду використовувати лише воду і господарське мило, якщо мені доведеться, якщо щось буде жирне, тоді використовую господарське мило додатково, а так лише для каменя і для такого жовтого нальоту в ванній кімнаті, над ванною, наприклад, де вода потрапляє між плитками, в рівцях. Також я засипаю ось цю лимонну кислоту, вона добре все від'їдає, і пізніше ми все гарно відмиваємо. Стосовно цього відео, все в один день я, звичайно, не прибирала. У мене було прибирання ще від
осені, можна так сказати, тому що ті ганчірки у мене куплені ще восени, напевно, в вересні ми їх купили. Ось, і від осені ми почали ними користуватись. Від осені у мене потрішки ось так збирався цей влог, щоб його можна було змонтувати. Тому що, звичайно, потрібно почекати, щоб щось забруднилось в більшій мірі, щоб було на чому вам показати, так, як працюють ганчірки. Тому попрошу не дивувати, якщо ви на балконі побачите квіти. Ось, звичайно, що вони у мене там зараз не стоять, щоб ви просто орієнтувалися, що відео було зняте не в один день, а знімала я його уже від вересня, коли отримала ці ганчірки. Ось, і до цього часу просто не було такої можливості, щоб змонтувати, були свята і так далі, тому вирішила вам сьогодні його показати. Нарешті я його змонтувала. Подивіться, яка чистота навколо умивальника. Так, були тут такі жовті рівці, дуже гарно все відмилось лимонною кислотою. І наступне показую вам кран. Подивіться, який тут є наліт. Вода, звичайно, хляпає, також мило ми миємо руки, мило хляпає. Ну і, звичайно, ви самі розумієте, що крани завжди брудні, на них все видно. Тут також є ось такі плями, розводи, різний бруд на умивальнику самому. Ось хочу вам також зблизька так показати, можливо, ви побачите, ось якщо так придивитись, то видно, що він також не чистий, жовтуватий цей умивальник, тому що не мила я його, звичайно, що кілька днів, а цей тижнів, я вже не пам'ятаю, щоб можна було показати так, що дійсно ганчірка працює. Тож починаємо тепер прибирати цей умивальник і також кран. Отже, не використовую ніякої хімії, у мене ганчірка суха, зараз я її просто змочую водою. До речі, її потрібно часто сполоскувати, якщо ми миємо щось брудне, потрібно ганчірку добре сполоскувати, витискати і мити нею далі. Так як на умивальник мені не доводиться стільки разів сполоскувати, він не є таким великим, наприклад, якщо б я мила ванну саму, тому що вона вже більша, тому там більше потрібно її сполоскувати. Тому ганчірки тут не сполоскувала, я її помила, все помила, умивальник, кран і витираю ось цією голубенькою ганчіркою, яку я вам також показувала. І, звичайно, показую результат кінцевий. Подивіться, який красивий біленький умивальник. Дійсно, ганчірка працює, гарно все відмиває, немає ніяких плям, які ви могли бачити на брудному умивальнику. Тим більше, що умивальник не був вже митий, не знаю скільки, чи тиждень, чи півтори тижня. Ось, і зараз ви бачите просто чистий біленький умивальник і також блискучий кран, як новенький. Переходжу далі до ванни, і тут у мене також кран в жахливому стані, показую вам, як він виглядає, дуже багато різних потьоків. Ну, просто він жахливий, так. І зараз ми його також спробуємо помити лише чистою водою, з цією ганчіркою і повитирати його насухо. Чесно кажучи, навіть якщо його помити ось цією рукавицею і навіть якщо його не витирати насухо, він все одно буде чистенький. Можливо, де-не-де будуть якісь розводи, але в загальному ви навіть не побачите, якщо ви не будете передивлятись, збоку стояти, дивитись, якось під кутом, ви навіть не побачите, що там є якісь розводи. Настільки добре ця рукавиця відмиває, що навіть, можна так сказати, не знадобиться ось ця голубенька ганчірка, щоб помити ось цей кран. Він дійсно буде чистеньким навіть після миття однією рукавицею з чистою водою, і якщо він висохне сам природньо. Далі переходимо вище. Тут у мене є така поличка, можна так сказати. Бачите, тут також є розводи мильні, тому що тут у мене лежало мило, спеціально я його сюди ложила не в мильничку, а ззовні, щоб було більше забруднення і щоб можна було вам також показати, як працює. Тож подивіться, також все гарно відмивається. Ось ці всі потьоки, звичайно, чистою водою. Ну і ось ця труба, яка йде до гори, по якій в нас йде вода, також її обов'язково вирішила помити. Також тут є розводи, плями, тож її також протираю і натираю цією голубенькою ганчіркою.
pay while you're alone. This girl's a wonder. She loves me, yeah, she needs to know I love her. I wonder if we'll make it through this summer. І тут у мене тримач для туалетного паперу. Подивіться, скільки тут пилюки. Вона в загальному так завжди осідає, нічого нового вам не можу сказати. І просто протираю цією вологою ганчіркою. Голубенькою вона в мене дійсно вже волога, тому що вибрала вологу від усіх предметів, які я витирала, і просто залишаю. Подивіться, наскільки блистить цей тримач, немає ніяких розводів, при тому, що ганчірка була також вологою, і він також чистенький, як новенький. Далі переходимо з вами на кухню, також показую вам наші шафки, наш гарнітур кухонний, подивіться, як тут виглядає все. Так, звичайно, тут є дуже багато відбитків пальців, плями різного виду, тут є жирні, не жирні, тому що потрібно натиснути самі дверцята від шафки, щоб вони відкрились, так і тому завжди залишаються відбитки. Тож промила звичайною ганчіркою біленькою і повитирала голубенькою. Після цього подивіться, яка буде після цього чистота і який буде результат. Для того, щоб подивитись, вирішила помити двоє дверцят, можна так сказати, до цих шафок і показати вам просто результати на цих двох дверцятах. Дівчата, я не можу вам сказати, наскільки це економить час, тим більше, що ми використовуємо ці ганчірки, які я вам зараз показую, вони у мене такі довготривалі, можна так сказати, можна їх використовувати роками. Як підприємець говорить, що можна ними користуватись навіть 10 років. 10 років вони будуть приносити нам результат для щоденного прибирання. Не такі звичайні ганчірки, якими ми користуємось, вони втрачають свій зовнішній вигляд, витираються дірки, нам потрібно їх викидати. Тобто ми економимо гроші на звичайних ганчірках, на хімії. Ми маємо товсту ганчірку, дійсно досить хорошої якості і, звичайно, воду чисту або мило, яку ми просто виполоскаємо. У нас і ганчірка на довший час є, плюс хімія економиться, час економиться, гроші економляться. Ви розумієте, наскільки тут економія є в одній ганчірці, хоча ця ганчірка також не дешева, потрібно в неї вложити певні кошти, але насправді я вам скажу, що наскільки часу економиться, вам не потрібно виймати якусь хімію, шукати, бігати, чи просто наливати, потім її змивати. Взагалі не потрібно нічого. Ви просто намочили ганчірку, сполоскали, протерли сухою ганчіркою цією голубенькою і у вас все чистеньке. Далі також помила дверцята від духовки, ви бачили, які вони були брудними, наскільки там було багато відбитків. І звичайною чистою водою просто промиваю, далі витираємо і все, чистота. Якщо до вас навіть заглянуть гості, так сказати, не запрошені, то ви можете дуже швиденько протерти навіть цю поверхню, яка у вас є брудною, або ви знаєте, що вона там брудна, дуже все швиденько відмивається, дуже все просто, дуже вигідні ганчірки, я дуже ними задоволена результатом. Було б дуже добре, якщо б вони відмивали ще нагари від різних сковорідок, але, на жаль, нагари вони, можна так сказати, відмивають, але це дуже і дуже багато потрібно часу, сил, тому я вирішила, що краще для нагарів я буду використовувати все-таки якусь хімію, все-таки хімія швидше діє і можна неї швидше помити, тобто час ти зекономиш з хімією краще. А ось такі ганчірки для повсякденного прибирання, для щоденного прибирання і взагалі ось де немає нагарів, все, абсолютно все ви можете відмити. Ось окрім нагарів, цими ганчірками ви відмиєте все. Також ось мию далі і мікрохвильовку всередині, вона вся блистить. Далі мию плиту нею, звичайною водичкою, не використовуючи нічого. Навіть якщо сюди у мене втікне молоко або ще щось з каструльки, абсолютно немає проблеми, щоб помити чистою водою, прополоскати, знову промити її, просто чиста ось ця плита.
Тут у мене також запущена раковина на кухні. Подивіться, як все швиденько відмивається. Цю раковину я не мила, певно, 3 тижні. Я вам признаюсь, 3 тижні, а то й більше. Щоб вона дійсно зайшла ось таким брудом, щоб можна було показати вам результати, які приносять ті ганчірки. І бачите, як все легко відмивається, дійсно. Можливо, кілька разів потрібно потерти на одному місці або трошки прикласти зусилля, але це такі мінімальні зусилля. Це так само, як ви би протирали ось звичайною губкою для посуди щось кілька разів і все. Не використовуйте ніякої хімії, дитина може знаходитись біля вас в будь-який час дня, будь-який момент, хоча колись, як я мила звичайною такою важкою хімією, так, то дитина повинна або спати, або просто не знаходитись біля мене. Тепер я взагалі не переживаю і не боюсь, я собі спокійно прибираю, дитина знаходиться навіть біля мене, немає ніяких запахів, тому що ми миємо звичайною чистою водою. Далі раковину, так як її дуже довго не мила, вирішила намилити господарським милом і мию господарським милом. Хочу, щоб все добре відмилось, тому що не знаю, чи чистою водою воно б відмилось мені. Вирішила просто для себе використати ще мило, щоб 2 рази просто не мити. Ось, як кожен день прибираєш, то можна не використовувати навіть мила, але якщо такий довгий час вже не милось, то я навіть не пробую, я одразу беру мило. І ось подивіться, також раковина чистенька, блискуча, не потрібно ніяких зусиль тут додавати. Переходимо далі в гостинну кімнату, показую свій телевізор. Він в мене, до речі, дуже часто ось такий брудний. Христяник постійно щось тут малює своїми брудними пальчиками, тож постійно його потрібно витирати. І, звичайно, телевізору, ось таку техніку ми не можемо витирати будь-якими ганчірками. До речі, є спеціальні ганчірки, спеціальні плини, які потрібно купувати для такої техніки. Тому що будуть мікро такі помалювання, мікро тріщини, ось, які ми, можливо, не побачимо на свої очі, але вони будуть утворюватись від неправильного догляду за цією технікою. А ось цей виробник цих ганчірок, він також рекомендує мити техніку навіть цими ганчірками, щоб вона не псується. Подивіться зараз, наскільки в мене була брудна ця тумбочка. І на сухо я збираю бруд. Подивіться, весь бруд в мене опинився ось на цій ганчірці. На сухо все просто протягуємо, бруд не падає на підлогу, він затримується на цій ганчірці. Все, тут буде зараз чистота. З другої сторони знову я проводжу цією ганчіркою. І зараз побачите, що весь ось цей бруд, знову цей пил, все, що тут нападало, він знову вчепиться до цієї ганчірки. Проводжу вже другою стороною, тому що та сторона вже брудна у нас. Цю сторону, яка загрязнена, потрібно просто витріпати рукою, нічого там не потрібно змивати. І якщо є, наприклад, якісь куски землі, звичайно, порозкидані, то ця ганчірка, звичайно, не збере ці куски землі, але звичайний бруд, пил, звичайний якийсь такий дрібний пил, вона все вбирає на себе. І на підлогу, до речі, нічого не падає, весь пил прилипає просто до неї. Інколи, якщо дуже брудно, особливо влітку, коли відкривається вікно і не прибирається кілька днів, потрібно цю ганчірку все-таки витріпати і протерти ще раз, але в загальному, якщо прибирати кожен день чи кожен другий день, немає ніяких проблем, щоб протерти один раз. Достатньо провести цією ганчіркою і весь пил вчепиться до неї. І після того, як я збираю пил сухою ганчіркою, промиваю цією білою рукавичкою, можна не витирати навіть насухо, тому що залежно від поверхності, якщо вона не є на такий високий полиск, як в нас кажуть в Польщі, високий блиск, то на ній нічого не буде видно, навіть якщо б були якісь розводи. А навіть якщо ви вже слухали, то я вже казала, що в ванній кімнаті, навіть якщо я промиваю звичайною білою рукавичкою і не обов'язково витирати цією
синьою ганчіркою, то ніяких розводів інколи не буває. Тож немає взагалі ніяких проблем, щоб користуватись там 3 ганчірками, не обов'язково. Просто витираємо пилюку ось цією розовою рукавичкою і протираємо вологою білою рукавичкою, і все. Цього абсолютно достатньо, щоб підтримувати чистоту. Показую вам ось різні способи, різні такі варіанти забруднення поверхності. Дійсно, ця рукавичка забирає ось цей бруд. Можливо, навіть та камера настільки не передає, скільки можна побачити на свої очі, але дійсно поверхня чиста. Цими ганчірками також можна мити посуду, ось можна мити листя вазонків. Все листя можна також протирати ось цими ганчірками. Нічого вони поганого не зроблять, не подразнюють листочки, вони досить м'які і все досить гарно відмивається, як і звичайною ганчіркою. Ось, виробник також говорить, що можна ними прибирати все, так як я казала. Далі переходимо до цього столику в гостинній кімнаті, показую, наскільки він брудний. Він дійсно у нас дуже брудний. Ось Крістяник тут і їжу складає, і все, що ми йому даємо, все він сюди собі складає. Також повиливає різні сочки, чаї. Ну, дитина як дитина. Тобто нічого дивного немає. Зараз я взяла навіть вже не рукавичку, а таку маленьку ганчірку, яку вам показувала на початку відео. І цією ганчіркою просто вологою помила. Далі повитирала ось цією голубенькою. Подивіться, наскільки чистесенький став стіл, він дійсно дуже чистий. І ось тут по боках нам також потрібно помити. Бачите, наскільки тут мокре, навіть не мокре, а жирне. Тому звичайна вода, ганчірка, знову це все просто промиваю. Якщо є якісь засохлі ось залишки їжі, також все відмивається. І далі просто протираю ось цією голубенькою ганчіркою. Подивіться, протерла половину ось цієї частини і вона вже сухенька. Протираємо далі, все сухеньке, все чистеньке, можна ще кілька разів потерти, тобто натерти, щоб блистіло, і все, столик у нас чистий. Це ж саме роблю і з другої сторони столика. Тобто, якщо є навіть жирні плями, ганчірка вам відмиє. Навіть якщо вона є маленькою, жирних плям є багато, її просто потрібно часто полоскати, так як говорить нам виробник. І, звичайно, що вона помиє навіть жирні плями, все гарно відмивається. Тобто я навіть не звертаю уваги, якщо пляма жирна, що мені там потрібно якісь додаткові засоби. Ні в якому разі не можу використовувати плин для посуду і взагалі ніяких засобів. Також, якщо я перую, я використовую лише натуральний порошок без запахів і не додаю ніяких ополіскувачів, тому що не можна. Ось ці ганчірки всі потрібно брати лише в натуральних засобах. Тобто у мене є лише дитячий порошок, в якому я перую ганчірки до 60 градусів найбільше. І все, ніяких засобів ополіскувачів, додатково порошків з запахами я не додаю, щоб їх прати. Ось, тому ніяких плинів для посуду також тут не використовуємо. Лише, як я казала, вже вода, натуральне мило. Тут у мене на дивані є ось такі плямки. Знайшла я це від сочків, тому що соки часом густі, і коли вони висихають, утворюються ось такі плямки, тому вирішила також їх протерти оцією білою рукавичкою, намочила її, і вони також гарно зникають після того, як їх помити цією рукавичкою. Далі переходимо мити вікно. Вікно на балконі, подивіться, воно також у мене досить брудне. Воно досить дійсно брудне, тому що Крістяник постійно тут дивиться в віконечко, постійно ручками
дотикає і ось так брудно тут є. Тому вікно мені довелось помити з обох сторін, щоб вам показати, що дійсно ці ганчірки відмивають, тому що спочатку помила з однієї сторони, ось це найбрудніше, але все одно виявилося, що з другої сторони воно також не чисте, тому не побачиш такого результату. Тому промиваю його і з другої сторони, витираю і показую вам уже кінцевий результат. Дівчата, хочу поділити дійсно щиро своєю радістю, що ті ганчірки настільки мені полегшують життя, вони все відмивають, не докладаю ніяких зусиль, не шукаю спеціальної хімії, яка в мене призначена для певних предметів, не згинаюся, не виймаю цієї хімії, просто беру ганчірку, просто неї промиваю, протираю, витираю, натираю другою і все, в мене все чистеньке. Дуже задоволена, що навіть такі найелементарніші і найбільш забруднені поверхні, які нам потрібно відмити, я можу їх з легкістю відмити, протерти вікна, не потрібно мені бігати з цим розприскувачем. А ось дитина може бути коло мене будь-який час, я не переймаю, що дитина біля мене знаходиться, а я буду чимось прискати, якоюсь хімією. Тобто для мене настільки це добре, настільки я задоволена, особливо люди, які мають дітей і всюди пальчики відбитки, це настільки полегшує життя, просто не звичайною ганчіркою протерти і залишаються різні розводи від води, так коли засихає, а просто ось є дві ганчірки, спеціально призначені для цього, ви собі протираєте, ганчірки довговічні, можна так сказати, по 10 років вони залишаються в праці, в роботі, можете ними користуватись вільно, і вони не нищаться так швидко, як нищиться звичайна губка для миття посуду чи звичайна ганчірка. Тобто я настільки задоволена, що дійсно хотіла з вами ось щиро поділитись цими своїми помічниками по дому. Ну що ж, а моє відео підійшло до кінця. Дякую всім, хто його додивився. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам мирного неба над головою, міцного, приміцного здоров'ячка, щастя всім вам і вашим сім'ям. І нехай все у вас буде добре. А ми з вами зустрінемось уже в наступному відео. Не забудьте підписатись на канал, поставити лайк і, звичайно, пишіть свої коментарі. Буде дуже цікаво вас послухати. До зустрічі в наступному влозі. Па-па!